прийшло попередження про штормове попередження, про те, що погодні умови будуть погіршуватися. Зараз ми це спостерігаємо. В Житомирі та області падає сніг, дороги вже трошки пскової ожеледиться, тому водіям потрібно бути більш уважними під час керування транспортними засобами. Наразі патрульні поліцейські працюють в штатному режимі на дорозі Київ-Чоп. Повідомляють патрульні, що дорожні служби розпочали посипати вже дороги піском для зменшення ймовірності дорожньо-транспортних пригод. Тому лишній раз хочемо акцентувати увагу водіїв на тому, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, обирати безпечний інтервал та дистанцію та взагалі бути уважними за кермом.